Ми стріляємо туди, фігурят. Їй 50, що нам на жопу може стріляти. Ну, я їду 50. Ну, все. Прикольно, мені не писала, що є з контроля пропорція. Я на СП. А як може бути так? Ну, люди відмічають. Так? Да? Да. А тут інтересно, моргають, що є з контролем, або не моргають? Десь моргають, там, якщо ти фару не включиш. Якщо поломка, то...